Тривожні валізи збирати не потрібно. Заява міністра оборони у Верховній Раді. На російському фондовому ринку новий обвал рубля. Центробанк зупинив купівлю валюти. Шторм Елпіс. Аномальні снігопади частково паралізували життя в Греції і на заході Туреччини. Я рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини вівторка станом на 12-го. Мене звати Ольга Сас. Депутати Верховної Ради стали до роботи після тривалих зимових канікул. Почалось питань державної безпеки з огляду на ескалацію з боку Росії на українських кордонах. І навіть міністра оборони до парламенту запросили. Про перший робочий день обранців цьогоріч нам готова розказати Анна Камінєва. Вітаю, Анно, тобі слово. Вітаю, Олю. Після довгих канікул аж у 5 тижнів народні депутати нарешті повернулися до роботи під куполом. Та перед тим, як перейти до розгляду законопроєктів, провели закриту зустріч із міністром оборони. На неї запросили представників усіх фракцій і груп. Тривала нарада майже годину в кабінеті спікера. Обговорювали там поточний стан справ на кордонах України і загрозу можливого посилення російської агресії. Багато деталей нардепи не розповідають цієї зустрічі. Втім, нам вдалося поспілкуватися в кулуарах із міністром оборони, і він вкотре запевнив, причин для паніки або збору тривожних валізок немає. Факти, які фіксуються нашою розвідкою, і факти, які фіксуються розвідками наших партнерів, країн-партнерів, вони абсолютно співпадають. Але оцінки трошки різні. Якщо подивитися сьогодні на фактаж про кількість скопичення, він плюс-мінус співпадає з аналогічною концентрацією російських військ вздовж наших кордонів перед Великоднем минулого року. Це 109 тисяч російських вояків вздовж всієї лінії наших з ними кордонів плюс адміністративна межа Крим. Підстав вважати, що завтра буде вторгнення, не існує з точки зору військових. При цьому наші Збройні Сили готові до будь-якого розвитку подій і забезпечені усім необхідним, запевнив Резніков. Країни-партнери продовжують підтримувати Україну і санкціями, і зброєю. Сьогодні очікуємо вже третій літак із військовою допомогою від Сполучених Штатів Америки. Також міністр оборони просить парламент підтримати ратифікацію угоди з урядом Великої Британії щодо розбудови флоту. А от опозиційні народні депутати вимагають і розглянути документ про збільшення фінансування наших Збройних Сил. Наша армія фундаментально недофінансована, починаючи від того, що отримають наші військові в якості грошового забезпечення, і як взагалі армія забезпечена всім необхідним. І коли повстало сьогодні питання на зустрічі, де брати фінансові ресурси для того, щоб забезпечити армію, то ми почули відповідь від влади, що у нас же є необхідність ремонтувати дороги і будувати. Міністр нас запевнив, що нині готують пакет документів про невідкладні потреби армії. Щодо додаткового фінансування Збройних сил, то проведуть консультації із прем'єром та міністром фінансів. На цей момент народні депутати вже проголосували за звернення до ООН, Європарламенту та інших міжнародних партнерів та інституцій щодо неприпустимості російського військового шантажу України. За це проголосувало 282 нардепи. Окрім того, народні депутати мають сьогодні розглянути документ про запуск накопичувальної пенсійної системи, а ще запровадити кримінальну відповідальність за підробку ковід-сертифікатів. За використання фальшивок загрожує штраф до 34 тисяч гривень, а от лікарю загрожує вдвічі більший штраф і аж до 2 років ув'язнення. Зараз депутати пішли на перерву, зберуться у сесійній залі вже за півгодини. Олю. Дякую, Анно. З нами на зв'язку була Анна Камінєва з Верховної Ради. Зберігати спокій і витримку закликав українців президент. Напередодні увечері після засідання РНБО Володимир Зеленський записав звернення. У ньому запевнив, що ситуація під контролем і в обороні, і в інших сферах. Все під контролем, причин для паніки немає. Першим питанням засідання, звісно, була ситуація на сході нашої держави.
Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. І робимо для цього абсолютно все. Все, що потрібно. Разом з нашими партнерами, нашими дипломатами, а головне – нашими військовими. Вони у нас найкраще. Вони нас захищають, а нам потрібно захищати їх. Бути спокійними і не кричати «все пропало». Те ж саме стосується і енергетики. Другого питання на сьогоднішньому засіданні РНБО. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. Для надання допомоги Україні президент Польщі Анджей Дуда скликав Бюро нацбезпеки. Польський лідер провів нараду з представниками уряду, де обговорили ескалацію ситуації з боку РФ уздовж українських кордонів і те, як допомогти Києву. Зокрема, йшлося про надання озброєння. Наразі щодо цього тривають дискусії. Насамкінець, під час засідання президент і представники польського уряду наголосили на підтримці євроатлантичних прагнень України. США привели у підвищену готовність війська. 8,5 тисяч солдатів можуть бути в короткий термін відправлені до Європи. Їх перекинуть за наявності відповідного прохання НАТО або, цитую, «за інших непередбачуваних ситуацій», повідомив прес-секретар Міністерства оборони США Джон Кірбі. Однак наразі рішення про переміщення армійців не ухвалене. Напередодні видання The New York Times повідомило, що Джо Байден розглядає можливість розміщення на сході Європи кількох тисяч американських військовослужбовців, а також кораблів і авіації. Також, за інформацією прес-секретаря Міноборони США Джона Кірбі, уже невдовзі в Україну прибудуть американські протитанкові ракети «Джевелін». Доправити також планують і системи протиповітряної оборони. Кірбі зазначив, що американська програма військової допомоги Україні ще не вичерпана, будуть і нові постачання. Однак американський посадовець уточнив, що йдеться лише про допомогу технікою, а не військами. Нагадаю, Київ уже отримав від Вашингтона 2 партії зброї загалом на майже 200 тонн. Гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя. Минулої доби ворог атакував українські позиції неподалік Причепилівки на Луганщині. Наші бійці кажуть, тактика противника – поступово нарощувати активність обстрілів аж до заборонених калібрів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. 3 зразу. Я стояла возле стола, там мила кастрюльку. От. Сиділа, дивилась телевізор. Якби там була, мене посікло б тими самими осколками. Осколки мілкі, як гречка. От. З гранатомета. Фронтове селище Травневе на самісінькій лінії зіткнення. Місцеві, вочевидь, непогано знаються на зброї, що дошкуляє їм ось уже 8-й рік. Кажуть, донедавна тут було тихо. То обично безпілотники десь літають, жужжать, а чиї вони, чи наші, чи АБХСників, чи тих АБСЄ, не знаю, Бог його знає. А то нічого не було, ніде нічого не літало. Ситуація на фронті загострилася. Більше 10 ворожих обстрілів, 8 із застосуванням заборонених калібрів. Один вояк поранений. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами, після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити, все нормально, поранення не було критичне. Це позиції Збройних сил під Попасною. Там ворог потужно накривав армійців із артилерії та великокаліберних мінометів. Посічені осколками дерева та напівзасипані хуртовиною вирви. Зараз на Донбасі доволі сильні опади, кажуть бійці. У всіх сенсах. Тут перший розрив, там другий. В загальному їх було 5. 120-й міномет. Ось, впав тут. 2 розриви відбулося тут. Подальше від місця, де проживають люди, а решта 3, теж вони відбулися там. Вояки розповідають, обстріл почався з провокативних кулеметних черг. Таке тут буває по кілька разів за день. Але не цього разу потужність вогню почала зростати, додалися гранатомети, а потім і заборонені калібри. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів. З ручних протитанкових гранатометів отакі, а потім вже під кінець обстрілу 120 міни, і після того затишня було. І лише після адекватної відповіді армійців ворожий вогонь почав стихати. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов.
Новини телеканал «Інтер». 1 200 000 000 євро макрофінансової допомоги екстрено може виділити для України ЄС. Такий пакет анонсувала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це дасть змогу Україні підтримати стійкість і задовольнити фінансові потреби, викликані ескалацією біля кордонів. Очільниця Єврокомісії сподівається, що Рада Європи та Європарламент схвалять виділення допомоги якнайшвидше, і вже незабаром у Київ скерують перший транш 600 мільйонів євро. Москва через ескалацію напруження на кордоні з Україною вже зазнала відчутних збитків. На російському фондовому ринку новий обвал рубля. Настільки помітний, що Центральний банк РФ зупинив купівлю валюти. Через ризик запровадження нових санкцій у разі вторгнення росіян в Україну також упав основний російський фондовий індекс РТС на понад 10%. Інвестори продовжують активно позбавлятися акцій російських компаній, які щодень коштують менше. Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. Минулої доби медики зафіксували понад 19 тисяч нових заражень. 1500 хворих шпиталізували, 161 людина померла. Майже 5900 одужали. Як повідомили в уряді, з четверга почервоніє Рівненщина. Наразі в найсуворіші зони карантину лише один регіон – Івано-Франківська область. Українці отримали змогу придбати ліки за ковідну тисячу. Програма «Єпідтримка» на купівлю медикаментів запрацювала, щоправда, скористатися нею можуть лише люди старші за 60. Чи розібралися вони, як розраховуватися віртуальними грішми? Про перший день роботи послуги розповість Карина Вакарєва. Така опція від держави буде доступна лише пенсіонерам. Умов – декілька. Досягти 60-річного віку, а ще мати в дії зелений сертифікат та зареєструватися в програмі «Єпідтримка». Що так складно? Це треба доставати телефон, сидіти, подумати і все зробити. 1000 гривень для вакцинованих треба використати протягом 4 місяців від часу їх отримання. Інакше вони повернуться державі. Тож деякі кияни вирішили не зволікати. Близько 4-5 клієнтів вже було. Завідувачка аптеки каже, до ковідної тисячі пенсіонери ставляться відповідально. Вони приходять списком, вже підготовлені. Більшість пенсіонерів, з них троє, вже мали NFC на телефоні, тому розрахунок був просто Google Pay по терміналу. А перевірятиме віковий ценз банк. Це перевіряється автоматично. Тобто у кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку «Дія», і відповідним чином просто людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Проте декому сучасні технології не під силу. Та й не у кожного пенсіонера є смартфон. У мене звичайний телефон. Як я ньому? Я сюди «Дію» не веду. Сьогодні ходив, велика проблема її отримати. По телеку говорять одно, а на самом деле все по-другому. Очень сложно оформить. Тому уряд розглядає альтернативу без застосунку «Дія», щоб така допомога була доступна кожній літній людині. Ми просто будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. А поки що отримати допомогу від держави і витратити її на медичні препарати можуть лише люди зі смартфоном. Карина Вакарєва, Олена Логінова, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер». До речі, ліки за ковідну тисячу невдовзі зможуть купувати не лише літні українці. В уряді обіцяють розширити програму «Єпідтримка» і, зокрема, дозволять придбати медикаменти людям з інвалідністю першої групи. В Україні не вщухає хвиля фейкових мінувань. Інформацію про нібито закладену вибухівку отримали одразу в кількох містах, зокрема у Житомирі та Чернігові. Анонім сповістив про замінування шкіл, дитсадків і лікарень. В Одесі перевіряли ще й аеропорт, а в Запоріжжі кількасот різних установ, включно зі школами. Учнів та персонал довелося евакуювати. Дітей, яких не змогли забрати додому, тимчасово розмістили в адмінбудівлях. У Черкасах та Кривому Розі продовжили дистанційне навчання, запроваджене через низку псевдомінувань. На жаль, хвиля замінувань котиться нашою країною. Ми дуже бажаємо, щоб наші правоохоронці знайшли винуватців, знайшли тих, хто все це організовує, і покарали їх. І ми маємо надію, що наші школи будуть працювати в нормальному режимі.
Що робити в разі пожежі чи виявлення небезпечних предметів? У Кропивницькому навчають малюків професійні рятувальники. Для цього створили умови максимально наближені до реальності. Як відбуваються такі пізнавальні екскурсії, розкажуть наші кореспонденти. Густий дим заповнює кімнату, у якій перебувають діти. Вони хапають хустинки, змочені водою, і підлогою повзуть до виходу. Так відпрацьовують головні правила порятунку в навчальному класі, який спеціально обладнали рятувальники. Практичні заняття для дітей набагато ефективніше сприймаються їхньою свідомістю, ніж просто теоретичні. Якщо дитині розказати, що треба робити в задимленому середовищі, це закрити органи дихання вологою хустинкою, опуститися якомога нижче і повзти до виходу, то дитина, ну скажімо так, послухала і десь там забула через деякий час. Та й самим дітям такі ігрові заняття більше до вподоби. Після навчань навперебій розповідають, що треба робити і як поводитись у разі пожежі. Коли дим, треба взяти мокру тряпочку і вибігти на балкон і викликати на допомогу. Нельзя грати з сірничками. І ще треба дзвонити на допомогу 101. Дзвонить. Не можна запускати фейерверки в приміщенні. І треба дзвонити в пожежників 101. Навчають надзвичайники малюків і як діяти, якщо раптом натраплять на небезпечні знахідки, боєприпаси. З терористичною ціллю багато є саморобних вибухових пристроїв, які маскують у предмети щоденного використання, там книги, іграшки, наприклад, такий зразок іграшки з гранатою є. Тому навчаємо дітей безпеки, щоб розуміли, що якась невідома річ може нести загрозу. Коли бачиш якусь незнакому іграшку, до неї не можна дотрагуватися. Коли ти знайшов якусь іграшку, і ти, це не твоя іграшка, і треба подивитися, не вся і ця іграшка, якщо не чия-то іграшка, треба її не чіпати і не нести її домой. Обладнати такі навчальні кімнати протягом року планують в усіх рятувальних підрозділах Кіровоградщини. Тетяна Радченко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал Інтер Кропивницький. Потрісканий фундамент і стеля, яка щомиті може впасти. У таких умовах, фактично в аварійній будівлі, навчаються діти на Рівненщині. Школу звели понад 60 років тому. Приміщення жодного разу не ремонтували капітально. Батьки з року в рік власним коштом латають стіни і просять владу побудувати новий навчальний заклад, але чиновники кажуть – зачекайте. Скільки саме? – запитувала Сніжана Садорук. Цю школу у селі Млинок звели більше як 60 років тому із залишків церкви, яку зруйнувала радянська влада. Стіни тонкі, все валилося, дуже було важко. Якщо сказати про цю школу, яка вона була, то стахіччя. Тут це вже оббили трошки. Не дай Боже зайти вам зверху на спортзал, провалитися. Понад 200 дітей тісняться у старих пристосованих класах. Була майстерня в приміщенні школи, ми перенесли її в приміщення школи, тому що нема де нам діток розміщати. Так само одного класу була учительська, переробили, зробили. Там була колись столовенька, така невеличка, туди перемістили. Батьки нарікають, для дітей у цьому закладі жодних умов. Спортзала немає, він не утоплюється, стеля прогнута. Діти хочуть займатися фізкультурою, немає де. Води немає, ні прибиральницям, ні дітям, ні руки помити, ні напитися немає. Всередині приміщення немає ані їдальні, ані вбиральні. До них учням і вчителям у холод, дощ та мороз доводиться бігати через двір за сотню метрів. Повезло на дзвінок, ми йдемо, і вдіваємося і біжимо в їдальню. Далеко бігти? Ні, трошечки. О, куди, покажи, ну, куди? Ось туди. І педагоги, і батьки щороку старезне дерев'яне приміщення латають, як можуть. Там латка на латці, і підлога, і стеля, і стіни, все вже завалюється, усипається.
просідає, село зростає, дітей більшає, а школа гіршає. Що ця школа найгірша у громаді, визнають і місцеві чиновники. Вона на сьогоднішній день визнана в аварійному стані. Будемо розробляти проєктно-кошторисну на нову школу. Її не змозі будемо побудувати, розраховуємо на підтримку обласного бюджету. Та чиновники кажуть, поки що допомогти нічим. Цьогоріч планують добудувати лише ті, за які вже взялися минулі роки. Питання по селу Млинок, воно є дійсно актуальним, і ми будемо планувати, якщо це стосується державної підтримки, не раніше 23-го року. Наступного року у Млинку школярів іще додасться, та де їх розмістити вже й не знають, як і того, скільки часу ще втримуються стіни аварійної будівлі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Аномальні снігопади частково паралізували Стамбул. Там тимчасово не працює аеропорт, найбільший в Європі. Попередньо до 7-ї вечора скасували всі рейси. Також закрили автовокзали, негода паралізувала громадський транспорт. За малого околиці Стамбула деякі в'їзди до міста довелося перекрити. Усі тамтешні торговельні центри зачинилися раніше звичного графіка, скорочений день також у державних установах і організаціях. За повідомленням синоптиків, хуртовини вируватимуть ще кілька днів. Сніговий шторм Елпіс ударив по Греції, замело і острови, і материкову частину. Через завірюхи деякі населені пункти виявилися відрізаними, а Афіни потерпають від заторів. Попри це, чимало людей тішаться такій нетиповій для них погоді. Крига, засніжені пляжі та незвичні для регіону хуртовини. Грецію накрив потужний зимовий шторм Елпіс. На курортних островах Міконос і Санторіні вперше за десятиліття випав сніг. Заметілі вже спричинили чимало проблем для греків. На островах тамтешня інфраструктура зовсім не пристосована до такої кількості снігу. Зокрема, на острові Наксос, де теж вирує шторм, низка гірських сіл тепер відрізана від світу. І це попри спроби комунальників розчистити сніг і розблокувати автошляхи. Хурделиці шторм Елпіс приніс і на материк. Снігом вкрило Акрополь в Афінах. У місті тимчасово закрили школи, тисячі людей залишилися без електроенергії. На дорогах затори. Громадський транспорт працює з перебоями. Тут десятки автівок просто застрягли. Ми тут стоїмо вже кілька годин, і весь цей час іде сніг. Ситуація лише погіршується, а снігопади стають дедалі сильнішими. Водночас чимало греків зазначають, такі снігопади їм до вподоби. Можна погратися з дітьми в сніжки, прогулятися засніженими вулицями та зафільмувати незвичні міські пейзажі. Це приголомшує. І мені, і моїм друзям така зима подобається. Я справді насолоджуюся такою погодою, бо для нас це незвично. Єдине, я б хотіла, щоб снігопади створювали менше проблем для міста. І щоб люди просто насолоджувалися справжньою зимою. І поки жителі грецьких островів фільмують ось такі смерчі неподалік від власних осель, тамтешні метеорологи припускають, що мороз та хуртовини протримуються як на островах, так і на материку ще принаймні кілька днів. Вікторія Парфенюк, Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Виверження вулкану на Тонзі було в сотні разів потужніше за атомну бомбу, скинуту на японську Хіросіму під час Другої світової війни. До таких висновків дійшли в НАСА. І зазначили, лава повністю знищила острів на північ від столиці Тонги, Нукуалофи, а попіл накрив весь архіпелаг, що спричинило припущення щодо забруднення усіх джерел питної води. Нагадаю, виверження вулкану на Тонзі сталося 15 січня, а згодом спричинило цунамі. В уряді повідомили про 3 загиблих, однак зазначили, загалом стихія зачепила близько 85% населення острівної країни. Найпотужніший космічний телескоп досягнув пункту призначення. Апарат «Джеймс Веб» прибув на орбіту навколо Сонця на відстані понад 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Телескоп є орбітальною обсерваторією. Він здатен фіксувати інфрачервоне випромінення найбільш віддалених від Землі галактик та зірок. Також Джеймс шукатиме і вивчатиме планетарні системи і ознаки існування життя на екзопланетах. Телескоп запустили ще у грудні з французької Гвіани. Перші дані очікують отримати через 4 місяці.
І на цьому у мене все. Свіжу порцію інформації ми з колегами готуємо для вас на 17:40. А вам бажаю гарного настрою на увесь день.